рап-продюсер, актор та діджей Юлік, справжнє ім'я Назар Гук. Вперше записав та презентував українцям власну авторську пісню «Та, яку люблю». Таким чином артист заявив про початок вокальної кар'єри. Я все життя шукав тебе, і вірив я лише в одне. Ти та, яку завжди бажав, і подумки тебе кохав. Як о, настрій? Чути мене так добре? Так, чути добре. Чудово. Настрій дуже добрий. Є вже такий святковий різдвяний настрій? Звісно, як може не, його не бути. Дивіться, всякі тут трамвайчики їздять. Такі ярмарки. Ну, правда, ввечері воно красивіше все світиться. А як погода у Львові? Ми бачимо, у вас є хороший такий сніжок, так? Є сніжок, так. Сьогодні якось добре, що не сипе так багато, бо вчора просто неможливо було ходити, просто в очі багато-багато снігу. Юліку, ми знаємо, що ви розпочали сольну кар'єру. Розкажіть, будь ласка, за ось і пісню «Та, яку люблю», правильно? Так. Розкажіть нам. І про кого вона? Ну, це пісня про ту, яку люблю. Вона виникла, якщо чесно, по дорозі на діджей-сет в Закарпаття. Це була, напевно, Франківська область, якщо не помиляюся. Ну і я дуже довго не був вдома, не бачив дружину, десь тиждень. Краєвиди, гори, краса така була. І мене надихнуло на романтику. Дуже сумували, я так розумію. Ну, я скажу так, був романтичний настрій. Багато їдуть людей, шум. А чому ви вирішили зробити сольну пісню? Це такий старт сольної знаєте, кар'єри? Я завжди казав, що співати мають ті, хто це вміє робити. А потім подумав, ну я все-таки не дарма вчився, не дарма ходив на уроки хору. У мене в школі колись просто хор обов'язковий був. Недарма вчився співати, дихати і так далі. Думаю, треба спробувати також щось заспівати. Скажіть, будь ласка, звідки ви черпаєте натхнення? Ну, я ж, як я вже і казав, подорожі різні. Ну, як, в принципі, подорожі. Найбільше зі всього. Тобто можна сказати, гарні, що Україна, природа, так? Різні емоції надихає на створення якоїсь пісень. Ми знаємо також, що ви є актором і були у фільмі «Дідзьо Контрабас». Розкажіть за цей досвід і чи збираєтесь ще знову взяти участь, зіграти якусь роль у майбутньому? В фільмі так, «Дідзьо Контрабас» я зіграв одну з головних ролей. Мені насправді дуже сподобалось, бо це новий досвід, це знову ж таки ще одна грань такої моєї роботи, і мені насправді сподобалося. Якщо запросять, обов'язково прийму запрошення і з радістю знімлюся в інших фільмах. А в музикальному плані які ще є? Можливо, є вже якісь наработки чи плани? Так, можливо, нові якісь пісні, які ми почуємо і українці згодом. Дуже швидко це буде, дуже скоро. Вже 14 лютого планую презентувати ще одну пісню, знову ж таки на любовну тематику. Це символічно, я так розумію, на День Валентина. Так, про любов. Власне, на День Валентина хочу запрезентувати ще одну таку любовну пісню, тому зовсім недовго залишилось чекати. Теж дружині присвячено? Ну так, у нас, до речі, 14 лютого навіть річниця знайомства, скажімо так. Ого, ми вас привітаємо. Ну що ж, ми вам щиро вдячні і хочемо побажати вам побільше натхнення і таких чудових пісень, які згодом послухають наші слухачі і глядачі. Дуже і вам дякую, і з прийдешніми вас світами. І вас також, дякуємо. Вітаємо. Дякую, до побачення. До побачення.